Місцеві вибори національного значення. Дві німецькі землі Саксонія та Бранденбург готуються обирати місцеві парламенти. Чому це голосування називають знаковим і як партії змагаються за симпатії виборців, розкаже Тетяна Логунова. До Саксонії та Бранденбургу, двох земель, які до об'єднання країни входили до Німецької Демократичної Республіки, зараз прикута увага всієї німецької політичної еліти. Завтра там обиратимуть місцеві парламенти. І це голосування вже називають символічним. За перемогу змагатимуться традиційні німецькі партії і новачки у великій політиці – ультраправі з альтернативи для Німеччини. Те, що позиції ультраправих у Східній Німеччині дуже сильні, показали останні вибори до Бундестагу. У Бранденбурзі альтернатива для Німеччини трохи відстала від християнських демократів і посіла друге місце. А в Саксонії стала лідером голосування. Тепер у правих ще амбітніша мета. Вони хочуть виграти земельні вибори, сформувати місцеві уряди і поставити своїх прем'єрів. Популярність правих у цьому регіоні вже давно пояснили експерти. Вони грають на страхах тамтешніх жителів перед безробіттям, бідністю і міграцією. Обіцяють зупинити прийняття біженців і будувати Німеччину для німців. Якщо правий поворот означає безпеку, означає, що моя 17-річна донька знову зможе спокійно зайти в метро чи на вокзал, а не мокнутиме під дощем, бо всередині ходять усі ці афганці, сирійці з мобільними телефонами останніх моделей, то Німеччині потрібен такий поворот. Не потрібний, а небезпечний, заперечують лідери традиційних партій. Провідні німецькі політики напередодні виборів особисто відвідали Саксонію та Бранденбург. Так, наприклад, віце-канцлер Олаф Шольц узяв участь у демонстрації проти расизму, ксенофобії та правого популізму. Надзвичайно важливо втямити, ми не подільна держава, яка сильніша завдяки розмаїттю, країна, яка відкрита для майбутнього і яка виступає проти ворожнечі і расизму. А міністр економіки Петер Альтмайер за три дні до виборів повідомив, уряд виділяє солідну фінансову допомогу регіонам, які постраждають у наслідок відмови від вугільної енергетики. Серед інших ці кошти отримають Саксонія та Бранденбург. Уряд дотримується свого слова. Вперше в історії країни ми проведемо структурні зміни і створимо робочі місця до того, як будуть ліквідовані старі. Протягом 20 років регіони отримають 40 мільярдів євро. Який із політичних сил вдасться переконати виборців, стане відомо вже у неділю ввечері. Наразі у Саксонії ультраправі трохи відстають від лідерів християнських демократів. У Бранденбурзі йдуть нога в ногу з ездеками. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».